ці дні мало би виповнитися 60 років Буковинському метру спортивної журналістики Сергію Батюку. Утім, він не дожив до ювілею трохи більше місяця. Нині його честь ветерани футбольного клубу «Буковина» та журналісти влаштували дружній футбольний матч пам'яті Сергія Михайловича Батюка. Свій творчий шлях Сергій Михайлович почав на телеканалі «Буковина» ще за радянських часів. Спорт – це не тема для висвітлення, це був спосіб життя. Згодом у 1991 році розпочав коментувати матчі за участі чернівецького футбольного клубу «Буковина». У сезоні 91-ша чернівецька команда грала у першій союзній лізі. Сергій Батюк вів репортажі з матчів, у яких «Буковина» протидіяла таким популярним командам, як «Шахтар Донецьк», «Динамо Київ», «Дніпро», «Дніпропетровськ», «Зеніт», «Санкт-Петербург». Без голосу Сергія Батюка не обходилось ні одне спортивне дійство. Ну, Ємельяна, Робчик, Робчик! Для мене це, можливо, був найхвилюючіший коментар за всі роки, і навіть разом з ним мало бути все навпаки. Я мав би бути на полі, а Сергій з мікрофоном. Вийшло по-іншому. Він починав свій шлях у нас на телеканалі «Буковина». Довгий час працював у молодіжній редакції. Була програма «Старти надій», такий дитячий масовий спорт, скажімо так. І останні 25 років вже на каналі ТВА. І фактично він віддав все своє життя не лише футболу, а спортивній журналістиці як такій. Нині ж у спортивно-оздоровчому комплексі «Олімпія» влаштували матч за участі ветеранів ФК «Буковина» та колег-журналістів. Зірки чернівецького футболу не раз грали матчі, коли Сергій Батюк їх коментував. Сергій Батюк був тим містком між футболістами, між спортсменами, тому що він коментував не тільки футбольні матчі, він коментував всі наші спортивні змагання у місті. Тобто він завжди був цим зв'язуючим посередником між спортсменами, глядачами. Тому він завжди був присутній як і на тій стороні, так і на стороні спортсменів. А зазвичай ми ж, по-моєму, за останні роки ні один футбольний матч не обходився без його коментарів, без його вступу на матч, без його підтримки, тих викриків, коли Буковина забивала м'ячі. Там був завжди присутній Сергій Батюк. Враховуючи, чиї ювілей ми сьогодні відзначаємо, інакше, як на футбольному майданчику, це не могло бути, тому що це, ну, батю гол ми називали так його, і взагалі це людина футбол, людина спорт, це Сергій Михайлович. І, звісно, що всі розуміють, що інакше мав бути цей ювілей відзначений, але Бог розпорядив все інакше, і ми сьогодні прийшли йому післати футбольний привіт туди на небо. Я думаю, що є щось там, і він якось був з нами, звідти дивився і, може, навіть якось допомагав. Я дуже-дуже хотів сьогодні забити гол пам'яті Батюка, і мені здається, що, може, він якось мені допоміг, що я навіть з лівої ноги забив цей гол, і я посилаю цей привіт на небо. Колеги та рідні досі не можуть оговтатись від втрати не тільки хорошої людини, друга, батька, чоловіка, а й професійного спортивного журналіста. Прийшло лише сороковини, це його уродини, і ці дні відчутні, ми працювали постійно разом, не вистачає. Я думаю, що замінити таку людину можна, але замінити такий голос, такого коментатора в ефірі фактично неможливо. Сьогодні йому 60. З днем народження тебе, друже. Анастасія Кукуячук, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».